таблиці з людським обличчям українці поки лише мріють. Останні опитування Інституту соціології засвідчили, рівень довіри до правоохоронних органів катастрофічно низький. Після Євромайдану людям у погонах довіряє менше 1% українців. Кажуть, міліції бракує елементарних людських чеснот. Це в першу чергу порядочна. От у нас її у першу чергу порядність. У нас її вже давно немає. Щоб вони займалися своєю роботою, щоб не займались функцією комерсантів, а справді, щоб це було для людей надія і опора. Іменно надіжда і опора. Должны отвечать требованиям. Повинні відповідати вимогам Євросоюзу, це однозначно. А те, що не відповідають, я думаю, ми всі це знаємо. Міліція повинна розуміти, всі, з ким вони спілкуються, це люди. І як вони хочуть, щоб з ними чинили, точно так мають вони поводити себе з людьми. Робочі місця у ресторані одного з київських готелів. Те, що тут колись був заклад харчування, видно хіба що по барній стійці. На столах – звичайні офісні атрибути. У таких умовах поки працює консультативна місія ЄС з питань реформ сектору громадської безпеки в Україні. Експерти приїхали 2 місяці тому на прохання української влади. Ми не ті люди, які приходять з великими валізами грошей, аби фінансувати проекти. Наш внесок – стратегічні консультації. Важливо уточнити, що ми не впроваджуємо нічого. Ми намагатимемося задати напрямок діяльності. Але втілення залежить виключно від наших українських партнерів. Віктор Ройтер уперше в Україні. Сам родом з Люксембургу і понад 20 років працював журналістом. Однак у 2000 році вирішив стати з іншого боку камери, пішов прес-секретарем у люксембурзьку поліцію. Згодом брав участь у різноманітних місіях, зокрема рік провів у Косові. Це була зовсім інша місія, не схожа на сьогоднішню. Різниця в тому, що в Косові місія була виконавчою, у рамках якої ми справді формували поліцію, судові органи та митну службу. Завдання, яке ми нині виконуємо, дуже цікаве випробування. Робота в Україні тільки-но почалася, каже експерт. Але вже на цьому етапі очевидно, за що слід братися насамперед. По-перше, чимало проблем з роздутим штатом, повноваженнями відомств та визначенням, де ці повноваження перетинаються. У сфері безпеки громадян діє чимало структур, але їхні компетенції далеко не завжди зрозумілі. По-друге, очевидно, що має відбутися демілітаризація. По-третє, великим випробуванням, і це не секрет, стане боротьба з корупцією. Олег Мартиненко – один з тих, кого комісія добре знає. Його концепцію реформування МВС європейські колеги сприйняли на ура. Тепер черга за урядом. Ми, по суті справи, запропонували міністерству близько 30 дрібних змін, які можна втілити вже нині, не чекаючи жодної реформи. Це, приміром, ідентифікація співробітників у формі, беджі і таке інше. Це також відеозйомка першого допиту, дозвіл на телефонні розмови, хоча і з прослуховуванням для осіб, які перебувають у слідчих ізоляторах тимчасового утримання. Важливо також передати повноваження з охорони громадського порядку на місця, аби якість роботи правоохоронців оцінювали самі громадяни. У цьому випадку люди впливатимуть і на призначення керівників міліції. Так працює уся Європа, стверджує радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Ще один виклик – скорочення штату. За 2 роки планують звільнити 70 тисяч працівників правоохоронних органів. У нас є чимало міліції спеціального призначення. Це Грифон, Беркут колишній тощо. У кожного свій начальник, секретар і водій. Ми створимо один відділ, який об'єднає багато різних функцій. Ми будемо заощаджувати і створювати ефективну функцію управління. Як довго чекати реформи правоохоронних органів залежить не лише від продуктивності роботи запрошеної комісії чи активістів-реформаторів. Перші головні зміни мають відбутися у законодавчому полі, а це вже залежатиме від ефективності нового парламенту.